Хорошо. Кто тебя теперь знает? Вчера мальчик, сегодня девочка. Боже мой, а что же будет завтра? Абсолютна імпровізація та перевтілення є основою плейбек-театру. Різновиду сценічного перформансу, де актори розіграють щойно почуті від глядачів історії. Актори плейбек-театру «Дежавю» до сценаріїв та репетицій не звикли. Ми граємо історії живі, саме ті, які виникають прямо у глядачів у залі. Надактуальність не може бути чогось більш актуального, ніж історії людей, які вже прийшли. Звичайно, складно, тому що це ось так, прямо зараз. Внутрішній діалог, який дуже сильно перетинається з почуттями залу або конкретного глядача. Студента Михайла виштовхали на сцену одногрупники. Він поділився історією про викладача математики. Він завжди каже, що ви самі гірші, і ви нічого не знаєте, і ви ніколи не будете знати. Бо вся Україна, всі викладачі, вони нічого не знають. Нічого. Михайло навіть порадив, як треба грати. Хто зіграє, ні. Час треба людина, яка була така, щоб вона зверхня на всіх стала. Ви! Щоб вона могла всіх так втоптати. Так. Виступ не лише байдужим ні хлопця, ні решти глядачів. Коли ти їм розказував одну історію, вони показували грані історії не таку, як ти розказав, а такі, як вони бачать своєї точки зору. І цим самим вони розкривали ще більшу сутність цієї історії, яку ти їм розповідав. Ми черві, ми жалкі черві. Я бачу! Актори, не змовляючись між собою, дуже злагоджено показували виставу, передавали почуття. Я навіть не знала, як вони зможуть показати історію, яким для мене було трохи шоком, що в мене попугай Жора зніс яйця. Жоржик! Це що? Театр перестав бути простим відзеркаленням життя людей. Сьогодні глядачі самі стають авторами театральних постановок. Тож не дивуйтесь, якщо героєм наступної станете саме ви. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.